Діабет – це важке захворювання ендокринної системи людини, яке спричиняє недостатність гормону інсуліну. Хвороба розвивається майже непомітно, але може обернутися страшними наслідками. Ендокринолог Валентина Сомова розповіла, хто належить до групи ризику розвитку цукрового діабету. Хворі з надлишковою масою тіла і ожирінням. Це всі хвороби серцево-судинної системи, гіпертонічна, ішемічна, тобто там, де є проблеми із судинами, з атеросклерозом. Це хворі, в яких є проблеми шлунково-кишкового тракту. Ендокринолог повідомила статистику та запевнила, що всі хворі зможуть отримати життєво необхідний інсулін безкоштовно. В районі на обліку знаходиться 1236 хворих з цукровим діабетом. Із них на даний момент 168 хворих на інсулінотерапії. Ми якраз вторинна ланка, ми забезпечуємо хворих якраз інсулінами. От інсулінами хворі наші забезпечені 100%. Ми запитали пирятинців, чи знають вони щось про діабет та що треба робити, щоб оберегтися від недуги. Знаю, що така є хвороба, але цією хворобою можна жити, коли дотримуватися правил харчування і здорового способу життя. Ну, я знаю, що це повищення сахара в організмі у людини. Сидіти на дієті, уменшувати сахар в споживання цукру. Дієту додержуватися і, ну, солодко, мабуть, не їсти. При цукровому діабеті першого типу відбувається руйнування клітин підшлункової залози, що призводить до абсолютного дефіциту інсуліну. Цукровим діабетом другого типу хворіють зазвичай люди з надмірною вагою. Одну з найпідступніших хвороб сьогодення можна попередити, якщо дотримуватись здорового способу життя і вчасно відвідувати лікаря.